Молотом шлейка есть? Это ремень? Бледом. Иди ко мне. Бум, я же говорю, я его прочувствовал. Сейчас вот эта машина. Вообще, какие сейчас есть? Ага. Поправлю, на коротке его отправлю. Сними сумки это. Да-да, мешок и бери на кому. Что надо забрать? Друзья! Питної водою немає, топити не можна з крана, а нам дають, привозять, оцю людей є, привозять волонтери воду. Я гуманітарка. Потреба питної води в Херсоні наразі все ще залишається дуже актуальною. Сьогодні зранку ми вже роздали 100 баклажок 5-літрових, і у нас ще трошки залишилося, але ми чекаємо ще наступну партію води. Люди п'ють воду, люди бояться зараження, люди переживають з приводу того, що вода не гарна в кранах, тому потреба питної води вона є і буде, я так думаю, що ближайші, найближчі там 2-3 тижні, це точно. Так, вона сама рішає. Це те, що ми роздаємо, ми беремо. У нас в основному все єдине. Все, що було для